Поліцейські Закарпаття повідомили про підозру у злочині 37-річному мешканцю ЧОПа, який організовував канал переправлення до Словаччини чоловіків приземного віку. Встановлено, що нещодавно зловмисник привіз свого 29-річного клієнта до села Соломоново, що розташоване за 1,5 кілометри від кордону зі Словаччиною. Там клієнт мав сісти в надувний човен та перетнути річку Латориця, щоб дістатися сусідньої країни. Проте був затриманий співробітниками прикордонної служби. Закарпатець за попередньою домовленістю на власному квадроциклі довіз клієнта до берега річки, де на них вже очікував заздалегідь підготовлений човен. Після цього зловмисник детально проінструктував чоловіка про його подальші дії та оцінив такі послуги у майже $2000. У помешканні підозрюваного правоохоронці провели санкціонований судом обшук. Серед вилученого стартовий пістолет, речовини, схожі на наркотичні, квадроцикл та інші речові докази. Досудове розслідування в кримінальному провадженні, розпочатому за частиною 1 статті 332 Кримінального кодексу України, триває. Відповідно до санкції цієї статті, фігурантові загрожує позбавлення волі на строк від 3 до 5 років.